Ах, який я радий! Ну от, від вас, пане, іншого я й не чекав. А тебе завіщо? З вашої ласки, сер, усі мої біди через вас. Сергій Володимирович Данченко, він хотів поставити цю виставу і запропонував мені зіграти цього Едмонда Кіна. І, на жаль, він захворів. У нас була тільки перша чітка, ми прочитали, і він захворів. І тоді виставу, ну, не було сенсу ставити, тому що режисера не було. І раптом він мені подзвонив і сказав: «Толя, давай роби сам виставу цю». А я ж ніколи не займався цим режисурою. Я справді радий вас бачити. Цілий тиждень прошу побачення, не дозволяють. Довелося вдатися до крайнощів і скласти на себе до носа. І я казав, що Сергій Володимирович, ну як, я ж не знаю, хто це такий Кін. Ну, я знав, що це актор. Я прочитав п'єсу Горіна. І я зрозумів, що ну, роль, звичайно, потрясаюча. Я кажу, а як же його грати? Він каже, іграй самого себе. От нічого не видумуй, іграй, як ти себе представляєш. І так воно і вийшло. Я почав, недовго думаючи, я почав просто розповідати свою історію тільки на тлі цієї п'єси. От, і я дуже радий, що і мені вдалося, як мені здається, зібрати ансамбль хороший акторський. Мій батько був актором, мій дід і прадід також. Я Кін четвертий. І в моїх жилах тече особлива кров. Там така історія, що там такий текст, що їй 17, йому 71, цифри однакові, тому він вирішив, що вони однолітки. Ну і Наташа грала довго-довго цю виставу, але 17-річну дівчину, як ви розумієте, це ж не зіграєш. Якщо... Хоча театр така річ, розумієте, що в театрі дуже багато умовностей. І глядач йде на ці умовності, він прощає це. І тому Наталя довго грала цю роль, а потім, зрештою, ну, вона ж професійна, розумна актриса, вона зрозуміла і каже, що ну, варто вже поміняти актрису. А я, як ви вже бачите, ми граємо 20 років. Льоша Богданович, наш прекрасний народний артист, він теж 20 років без заміни грає цю роль. Будьте здорові, ваша особа. Дякую. Страшенно лоскочуть носа і дурні вуса. І у нас є Люба Кубюк, яка грає так само 20 років без заміни цю виставу. І глядачі мені дзвонили і казали про те, що вони не вірять про те, що виставу закривають, вони не вірять те, що більше не вийдуть ці актори на сцену. Але я думаю, що така пам'ять лишається, що не варто за нею сумувати. Є ж глядачі, які у нас фани цієї вистави, які дивились по 15, по 40 разів, по 20 разів. І тому це подія, але не сумна для мене, принаймні. Сам факт, що 20 років, розумієте? 20 – це ціле покоління. У нас в цій виставі є персонаж, який називається Чарльз Кін, тобто це син головного героя. У нас їх було 5. 5 Чарльзів, тому що вони ж ростуть, слава Богу, діти, да? І вони виростають, вони ж величезні, а їм має бути 6 років, ну, по п'єсі, по Горі. І тому ми почали шукати, і наш Славко грав Кіна, ми почали шукати вже інших виконавців, дітей, які, ну, наші акторські, звичайно, діти. І вони росли і росли, вже діти, вже хлопчиків не вистачило. У нас прийшов такий момент, що ми взяли дівчинку, і вона у нас грала, значить, Анну Марію, у нас вийшла така Анна Марія Кін. Дуже, дуже хороша історія у нас вийшла. Мало того, у нас був, приїздив Григорій Горін на цю виставу. Да, він бачив виставу, і у мене є книга, він мені подарував після вистави книгу, де написав свою рецензію. Да, написав рецензію і написав «От взволнованого автора». І він написав, як він сприймав цю виставу, написав, що він побачив, і прозвав мене хуліганом. Він сказав, що ти, звісно, хуліган. Що він мав на увазі? Річ в тім, що там
я об'єднав всю цю історію, ну це реальна історія про Едмунда Кіна і Генріха IV. І коли я шукав музику, то я не міг зрозуміти, яка ж це має бути музика. Раптом ми їхали з Наташою машиною, і раптом звучав Beatles, ну, в приймачі. А там є така фраза у Горіна, він питає, адреса ресторану. І ця головна героїня відповідає, Ліверпуль-стріт, там 15. І Наташа каже, слухай, так це ж Beatles, Ліверпуль, це ж Beatles. І притормозили, слушай, ти геній, а де ж нам дістати музику? І Наташа на одній з передач на радіо, вона сказала, що, звертаючись до глядачів, що у нас буде вистава така-така-така-та. Я звертаюся до людей, хто може запропонувати, нам потрібен не просто Beatles, а оркестровка Beatles в якомусь хорошому виконанні. І раптом, буквально через два дні, біля центрального входу стояв такий чолов'яга. От. І він приніс нам аранжування Лондонського симфонічного оркестру Beatles, всі композиції. І та музика, яка звучить у виставі, це от дякуючи нашому другу, який цю музику нам приніс. Це є почесний титул. Ну як же, ваша величність? Ну от згадайте, хто нами правив? Погляньте на портрети. Пісні обличчя, погордливі пики, нудота. Проста людина працює як віл, а потім дивиться на портрет понурого монарха і вже хочете повіситись. Так що випадковістю, але якась закономірність вона існує, звичайно, і в творчості так само. І є у мене сцена, яка називається, там я читаю монолог короля Ліра, і мені не вистачало ритму, не вистачало там маленький шматочок Ліра. Але я відчував, там чогось бракує, а я дуже люблю Beatles, і я вирішив зіграти на барабанах цей монолог Ліра, саме на барабанах. І підставляючи туди значить, Шекспіра, підставляючи туди літературу, драматургію, і Abbey Road, концерт Beatles Abbey Road. Але у мене то є музична освіта, там акордіон, баян, але на барабанах я все життя мріяв зіграти. І я вирішив, що це має бути такий ритмічний малюнок на барабанах. Я пішов в консерваторію і ходив і слухав, де тут барабанчики. І я туди зазирнув, якийсь хлопець сидів, грав на барабан. Я з ним познайомився і кажу, слухай, давай ми так з тобою домовимося, я прочитаю тобі монолог, а ти спробуй мені зіграти це на барабанах. Монолог короля Ліра. Він каже, а хто ви такий? Я говорю, я артист такий-то такий. Він говорить, ну давайте, попробуємо. Коротше, я читав Шекспіра, а він шарашив на барабанах. Я познайомився, він, Гена Хлопотов. Я говорю, Гена, от мені треба так от сіграти. Він говорить, що, з ума сошов? Він говорить, я 9 років учився, щоб сіграти так. Я говорю, а у мене? Осталось там 2 недели до прем'єри. Давай, дружище, будемо робити. І ми з Геннадієм Хлопотом, ми приходили в аудиторію туди. Я о 7 годині ранку я починав барабанити на барабанах. Тут уже вся округа знала, що що-то відбувається. Вже писали ту саму якусь бумагу, що не йдуть спати. О 7 годині я починав стучати на барабанах до 10:30, потім була репетиція, а потім я знову стучав на барабанах, а потім після вистави я знову. Але коли потім було під час прем'єри, я вийшов на цю сцену, і от ця сцена, коли він читає короля Ліра, то, звичайно, вона прозвучала саме так, як мені хотілося. Саме той ритм, саме з тією енергетикою. І ця от вистава, там є своєрідний такий свій ритм.
що мені сподобалось, що, знаєте, що Горін сказав? Я не бачив вистави в театрі Маяковського, я бачив тільки на відео. І там фінальна сцена, коли вони з королем вже йдуть життя, то у виставі в театрі Маяковського вони спускаються в підземелля, там на сцені така яма, і вони начебто вони прощаються життям, і там світло таке знизу, і вони йдуть з цим королем, і так начебто в небуття. То у нас, ми не туди, ні, ми йдемо в світ. Тут у мене такі прожектора стоять, і вони шурують все в зал, осліпляють зрителя, і глядачі, які бачать, як два силуети, як вони йдуть у вічність. В світло, і оце Горін про це казав, що вистава сподобалась. Він, до речі, хотів зробити Горінський фестиваль в Москві, хотів запросити нашу виставу. І він казав про те, що він хотів би об'єднати, щоб театр Маяковського і наш театр, щоб ми мінялися головними героями. Ну, це раніше робились такі експерименти творчі. Але, на жаль, він рано пішов з життя, Григорій Ізраїльович, але пам'ять він свою таку лишив. Дуже, дуже світло. Я зараз, коли їду в машині, у мене є флешка з Beatles. Я раніше якось слухав, а тепер кожен раз я їду, включаю цю композицію. Так і передайте його величності. Не він мені наказував бути актором, і не я будену право мені забороняти. Тому що мій молодий глядач, він зараз там, на небесах. От і зараз він зайняв зручне місце своєї ложі і дивиться на мене. І для нього я буду співати, я буду блазівати, я буду танцювати, тому що я актор! Дмитрій, хай полопаються щоки!